Медичні заклади у Смілі продовжують стабільну роботу не лише із обслуговування пацієнтів, а й дотримуються всіх норм і термінів звітності. Про це йшла мова на балансовій комісії. На часі – підведення підсумків за рік 2021. Зокрема, міській стомат-поліклініці вдалося виконати планові показники на 77%. Пояснюють, рік був складним через карантинні обмеження. Не завжди працювали наші лікувальні установи на повну потужність, тому що був коронавірус, тому це була обмежена робота, і тому підприємства працювали в черговому режимі. І, звичайно, ті надходження, які планувалися це отримати від платних послуг, вони, звичайно, були не отримані. Та наразі, незважаючи на воєнний стан, стомат-поліклініка працює стабільно, наголошує керівник установи. В черговому режимі, значить, з 8 до 5 і в суботу з 8 до 13. Приймаємо пацієнтів, в принципі, на сьогоднішній день чергові бригади справляються. Звичайно, кількість людей зменшилась порівняно, я маю на увазі, з таким же періодом. Так, так. От. Але працюємо. Відповідно до звітних показників Центру первинної медико-санітарної допомоги вдалося спрацювати краще. Були отримані додаткові пакети послуг від Національної служби здоров'я, а відповідно і більш якісне обслуговування пацієнтів та більші надходження в бюджет закладу. Всі 7 амбулаторій, які надають медичну допомогу як дорослому, так і дитячому населенню, працюємо як в будні, так і в свята. Чергові кабінети працюють, вакцинація проводиться, вакцинація згідно календаря щеплень, а також вакцинація щодо коронавірусної хвороби. На жаль, центру вакцинації в зв'язку з військовим станом у нас немає, але кабінет щеплення функціонує і мобільна бригада, яка виїздить до або маломобільних громадян, або до організованих груп населення, наприклад, вчора ми виїжджали до одної із груп і вакцинували близько 70 осіб третьою бустерною дозою. Заборгованості по заробітній платі на даний час немає. У зв'язку з воєнними діями в країні відбулися певні ротації у штатному розписі медичного закладу, зауважує керівник. Два лікаря у нас виїхали за територію міста і також декілька медичних сестер. Але ж у нас прийнят на роботу лікар з Ірпіня, лікар загальної практики сімейної медицини. Також телефонувала, вона з чоловіком поїхали в міську лікарню. Чоловік, я так зрозумів, домовились, якоби, щоб він буде, а вона прийде, сказала, що прийде пізніше. Да. Вона лікар загальної практики сімейної медицини. Також є вона із Краматорська, сім'я із Краматорська. Також є лікар загальної практики сімейної медицини із Підлуганська. Також вона приходила. Якщо все буде добре, то у мене буде плюс 3 лікаря. Позитивні показники у фінансовій діяльності показало і комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська лікарня», до якого минулого року приєднали 2 поліклінічні заклади. Всі працівники з вчасно виплаченою заробітною платою. Кількість медичних пакетів збільшилась. Це спонукало те, що у нас була реорганізація лікувальних установ і ряд пакетів поліклінічних у них розширилися. Тобто перейшли кошти по поліклінічним пакетам, там, по-моєму, їх 4 чи 5 було, да? І, звичайно, потягнули на збільшення їхніх видатків, так і їхніх доходів і видатків, так як початковим планом воно ці видатки не планувалися, але в наявності вони були. Вони реально розширили свій спектр діяльності і вони працюють над збільшенням. Претензії або якісь зауваження до цього теж немає. Певні зміни у кадрових питаннях в лікарні теж відбуваються, наголошує виконуючий обов'язки директора закладу. Тимчасово переселених лікарів, взагалі медпрацівників, і не тільки медпрацівників, також не медпрацівників, ми санітар, склад, всі працівники лікарні забезпечуємося досить непогано. Зараз у нас запустилось наше КТ повноцінно.
От, амбулаторне КТ у нас працює, повністю у нас вже забезпечена платна послуга. Єдине, що ще немає амбулаторного КТ, ну і стаціонарного, з контрастом, бо проблеми з забезпеченням контрасту. Але якщо все так, як ми плануємо, протягом тижня ми вирішимо це питання. Взагалі, по кадрам ми всі працівники, які тимчасово переселені, хто приходить, ми всім намагаємося можливість знайти, дати роботу. Наскільки вони можуть, бо багато хто приїжджає, вони там не звільнені, вони там на ставку працюють, то ми хоча б півставочки, хоч якусь можливість людям даєте можливість. Так. Тож, як зазначила заступник міського голови Тетяна Карло, медична система Сміли наразі стабільно функціонує попри воєнний стан.